15-та в Україні. Про головні події на цю мить далі у викладі новин на ТВА. У студії Тетяна Чудаківська. Вітаю. Рада досі не може поділити посади. Чвари і непорозуміння у самій коаліції. Наріжним каменем став бюджетний комітет. Там представник пропрезидентського блоку змагається із головним радикалом. Опозиція каже, про неї взагалі забули. На відміну від попередньої ради, у нинішній опонентам влади поки точно дістається лише регламентний комітет. Хоча переговори ще тривають. Є у більшості свій претендент на пост віце-спікера, посаду, яка традиційно вважалась опозиційною. От які крісла комітети і комітети вже поділили, знає Ксенія Веркалець. Парламент на паузі. Народні депутати переривають роботу, не можуть поділити комітети. Попередньо пропрезидентському блоку дістанеться 11 комітетів. Народному фронту – 7, самопомочі та батьківщині – по 3 комітети. Радикальна партія, опозиційний блок отримує по парі комітетів. Наріжним каменем спотикання став бюджетний комітет. За нього чіпляються і партнери по коаліції, нинішня опозиція. Коаліціянти не можуть домовитись, кому його віддати. До цифр рветься від блоку Порошенка Андрій Павелко та лідер радикальної партії Олег Ляшко. У меня согласованная кандидатура Павелка. То есть он должен как бы возглавить этот комитет. А вот от Ляшка Ляшко хочет сам. Ну, я просто думаю, как это положить на весы. Ляшку тогда придется уйти из главы фракции, перейти в комитет. Или как бы быть юником и соединять себе две должности главы фракции и главы комитета. Вдовольняються тим, що є. Батьківщина отримує 3 комітети і не ті, що хотіла, каже Соболєв. Попередньо по розподілу це є комітет з прав людини. Це є комітет з державного будівництва і місцевого самоврядування. Це є комітет, який регулює правоохоронні діяльність правоохоронних органів. Ясно, що ми хотіли б і бюджетний комітет, у нас є фахівці, комітет з питань правової політики. Тобто ясно, що ми б хотіли комітетів набагато більше. Але ми виходимо з того, що є бажання, а є можливості кожної фракції, є домовленості всередині коаліції. Опозиція жаліється, партнери по коаліції їх обділили, ділять комітети у них за спиною. Самі ж не знають, які комітети отримають. Опозиційний блок не веде ніяких там кулуарних договоренностей, підковірних договоренностей. Тобто наша позиція – це діюче законодавство. Как написано в законе о регламенте, так и должно быть. Соответственно, мы ждем конкретных предложений, будем смотреть, что коалиция, которая себя назвала «Европейская Украина», нам скажет. Лукавлять, кажуть коаліціянти опозиційному блоку, віддадуть регламентний та новий комітет з питань переселенців. Нацбезпеку довірять Народному фронту в особі Сергія Пашинського. Таку ідею в штики сприйняли нардепи-військові. Семен Семенченко бачить на чолі цього комітету людину у формі і з військовим досвідом. Не дістався комітет, збере комісію. Це спеціальна контрольна комісія за діяльністю Міністерства оборони, інших воєнних організацій, яку я буду возглавляти. І ми всі разом з нашими товаришами-комбатами зробимо все, щоб комітет приймав правильне рішення. А поки парламентська більшість ділиться, позафракційні стверджують, коаліція узурпувала владу. Коаліція пытается узурпировать власть, коаліція пытается отсечь всех, кто не с ними. Но за нас тоже голосовали люди. Мы тоже представляем интересы общества. Более того, наши цели как раз более прозрачны, чем цели коалициантов. Окрім поділу комітетів, у Раді роздаватимуть і посади у президії. Попередньо першим віце-спікером може стати Андрій Парубій, віце-спікером – Оксана Сироїд. Ксенія Веркалець, Антон Деркач, ТВА. Наймолодша депутатка Верховної Ради, 23-річна Дарина Ледовських, склала мандат. Народна обраниця, яка пройшла до парламенту від Народного фронту, зранку прийшла до ЦВК і повернула депутатське посвідчення. Дівчина нібито не витримала шквалу критики та насмішок, які обвалилися на неї у соцмережах. Нагадаю, в інтернеті депутатку Білявку від Народного фронту Дарину Ледовських порівнювали з порнозіркою Чичоліною. Україна стала центральною темою послання Путіна до федеральних зборів. Примиренням промову назвати не можна. Путін заявив, що Росія усе робить правильно. І словом не обмовився про терористів на Сході. І навіть пообіцяв поважати територіальну цілісність України. Разом із тим, він звинуватив Захід у санкціях і проголосив лібералізацію економіки. Більше розповість Андрій Засаднюк. Послання до росіян перетворилося на послання до українців. Перші 20 хвилин Путін говорив лише про Україну. Уже вкотре назвав анексію Криму законною, а Майдан – державним переворотом. Українську владу Путін вважає підконтрольною Заходу, але водночас продовжує називати українців братами. І навіть обіцяє поважати нашу цілісність. Разом з тим, Путін жодного разу не згадав ані бойовиків на Донбасі, ані так звану Новоросію. Натомість обурюється екстремістами України.
у Чечні. Він звинуватив Захід у їх підтримці, не згадавши, що саме підтримкою бойовиків в Україні і займається Росія. Ми пам'ятаємо, як в високих коридорах на високому рівні приймали терористів як борців за свободу і демократію. В відкриту підтримував у нас сепаратизм і навіть прямий терор. Називав убійць, у которых были руки по локоть в крови, не иначе как повстанцами. Поддержка сепаратизма в России из-за бугра и информационная, и политическая, и финансовая, и по линии спецслужб была абсолютно очевидной. Не обійшлося і без погроз. Путін попередив, що тримає армію у бойовій готовності і навіть заявив, що вона, цитую, буде нести правду поза кордонами Росії. Ми не намерені втягуватися в дорогостоючу гонку вооружений, але при цьому надіжно і гарантовано обезпечимо обороноспособність нашої країни в нових условиях. Сомнений в этом нет никаких. Это будет сделано. И возможность, и нестандартные решения у России есть. Добиться военного превосходства над Россией ни у кого не получится. Наша армия современная, боеспособная, как сейчас говорят, вежливая, но грозная. А санкції проти Кремля, на думку Путіна, ввели аж ніяк не через агресію, а, мовляв, тому що Росія стала настільки сильною, що тепер усі хочуть її задушити. І одночасно із забороною імпорту продуктів із Європи Путін заявляє, що відкритий до співпраці і самоізолюватися, мовляв, не хоче. Нас з удовольствием пустили би по югославскому сценарію розпаду і розчленення. Ми самі ніколи не пійдемо по путі самоізоляції, ксенофобії, подозрительности поиска врагов. Это все проявление слабости, а мы сильны и уверены в себе. Водночас на фоні санкцій та падіння економіки Кремль відчайдушно намагається знайти гроші. Відтак Путін оголосив повну амністію капіталу. Виведені в офшори гроші можна повернути без жодного покарання. Російський президент також пообіцяв економічні свободи, але водночас і пригрозив фінансовому ринку. Мовляв, спекулянти спеціально знецінюють рубль. Ринок зустрів слова Путіна без натхнення, тож протягом години російська валюта знецінилася ще на 1 рубль. Андрій Засаднюк, ТВАЙ. Росії невигідно розпочинати повномасштабну війну з Україною, вважає російський опозиціонер Гарі Каспаров. Путінський режим просто вимушений використовувати форму зовнішньої агресії як єдиний спосіб виживання, зазначив він. А російські ЗМІ є нічим іншим, як пропагандистською структурою під владною спецслужбам Кремля. Аби повернути довіру світової спільноти уже після путінської Росії, потрібно буде насамперед повернути Крим Україні. Я думаю, что гораздо вероятнее агрессивные действия Путина на других направлениях. Наиболее, на мой взгляд, опять, это Закавказье. Есть масса причин, в кавычках, естественно, для Путина начать агрессивные действия в районе Азербайджана и Грузии. В первую очередь, это сухопутный коридор в Армению, к российской военной базе. Бойовики не полишають спроб узяти під контроль Бахмутівську трасу, що на Луганщині. Про це повідомляють у Раді нацбезпеки і оборони України. Терористи з мінометів гасять по щастю. Речник АТО Андрій Лисенко повідомив, що у районі Бахмутівської траси з реактивних установок «Град» і мінометів бойовики обстріляли опорний пункт українських силовиків поблизу селища Донецький. В Луганській області, неподалік державного кордону, на напрямку Колесніківка – Україна, Маноцький, Російська Федерація, відбувся бій з російською диверсійно-розвідувальною групою. В цьому районі прикордонники, представники СБУ, МВС та Збройних сил проводили антидиверсійну операцію та виявили цей загін росіян. Ворог зазнав втрат та був змушений відступити. Внаслідок цього бою один наш військовослужбовець отримав поранення. На українських бійців на Донбасі полюють майже 10 тисяч військових Збройних сил Росії. Загалом бойовиків на Сході понад 30 тисяч, підрахували у Генштабі Збройних сил України. У відомстві наголошують, серед найманців дуже мало громадян України. Переважно це люди різних національностей, що проживають у Росії. У Генштабі зауважують, українські військові захоплюють у полон іноземних найманців навіть із таких далеких країн, як Бразилія. Військовослужбовців
Збройних сил Росії, звільняють, заключають з ними контракт на виконання певних заходів в складі незаконних військових формувань і направляють безпосередньо на територію нашої держави. Гучні вибухи і постріли нині чують жителі Донецька. Про це вони пишуть у соціальних мережах. Бойовики не пристали на угоду про припинення вогню і продовжують гатити із градів по житлових кварталах. Артилерійську канонаду чути і тепер у всіх частинах міста. Ситуація напружена. На цю годину інформації про руйнування та постраждалих поки не маємо. Водночас у Міністерстві закордонних справ Польщі підтвердили загибель у Донецьку свого громадянина. Його безжалісно застрелили бойовики під час дорожньо-транспортної пригоди. Після аварії вмить зав'язалася сварка. Терористи позиції поляка слухати не схотіли і поцілили у чоловіка. Його шпиталізували, втім медики врятувати життя не змогли. Наче його нема, але він є. Стоматолог Сашко, той, що син утікача Віктора Януковича, продовжує будівництво хмарочосів у Донецьку. Його компанії МАКО не заважають навіть бойові дії. Об'єкти будівництва ретельно охороняються членами радикального угруповання сепаратистів «Ополот». Нагадаю, раніше депутат Антон Геращенко твердив, що Віктор Янукович і його син отримали російське громадянство. Геращенко закликав їх довести свою невинуватість в українському суді. За добу у зоні АТО загинув один український військовий, 13 отримали поранення, повідомляє РНБО. 110 бойовиків за дві доби знищив партизанський загін на Донбасі. Про це повідомляє штаб АТО. Українська армія героїчно відбиває атаки у Золотому, Попасній, Станиці Луганській та Щасті. На Маріупольському напрямку під артилерійсько-мінометний вогонь потрапили Талаківка, Водяне і Чермалик. Військові задля придушення вогневих позицій найманців стріляли майже 50 разів. Українські партизанські загони продовжують ліквідовувати бойовиків. За минулу добу терористи намагалися здійснити 71 атаку з використанням артилерійського мінометного вогню та іншого озброєння. Є факт застосування 39 разів установок град. Надійшла інформація від партизанського загону, який діє на території Донецької області. 1 грудня при взаємодії з Збройними силами України воїнами загону було знищено на фермі в районі Старомихайлівки близько 50 бойовиків. Наступного дня вони зіграли у злий жарт з великими воїнами руського міру, скоротивши їх чисельність ще на 10 чоловік. Допоможіть Україні! З таким закликом до міжнародних дипломатів вийшли європейські активісти. Демонстрація відбулася у швейцарському місті Базелі. Там засідає Рада міністрів країн ОБСЄ. Українська криза – одне з головних питань зустрічі. Демонстранти сподіваються вплинути на рішення і заяви політиків. Активісти вийшли на вулиці з українськими прапорами. Вони скандували гасло «Путін – руки геть від України». А також вимагали звільнення українських політв'язнів Надії Савченко і Олега Сінцова. Я прийшла сюди, аби заявити, того, що робить ОБСЄ, недостатньо. В Україні війна, багато людей помирають, треба здійснювати реформи. І ми справді хочемо, аби на українську землю повернувся мир. Європо, допоможи нам. Про бездіяльність ОБСЄ заявив і очільник МЗС Павло Клімкін. За його словами, ця організація ризикує опинитися у забутті, як така, що не вирішує питання у сфері безпеки. Клімкін також нагадав, що рівно 20 років тому було підписано Будапештський меморандум. Довіру до цієї угоди Росія зруйнувала. У центрі Грозного триває спецоперація. Російські силовики намагаються ліквідувати повстанців, які перебувають у будівлі однієї зі шкіл. Про заручників не повідомляється. Водночас є дані про десятки постраждалих і кількох загиблих. Усі вони поліцейські. Нагадаю, озброєні чоловіки в'їхали у Грозний на автомобілях уночі. Спочатку вони розстріляли працівників ДАІ, потім сховалися у двох будівлях, зокрема у будинку другу. Там спецоперацію уже завершили. Сімох повстанців убили. Відповідальність за напад на Грозний взяли на себе члени угруповання «Імарат Кавказ». Їхнє відеозвернення розмістили в інтернеті.
Ми увійшли в місто за наказом Аміра Хамзата. Наразі йдуть бої. В місто увійшли багато муджахідів. Це акт відплати за те, що мортади посміли гнобити мусульманських жінок, наших сестер. Це шахідська операція, і ми будемо битися до смерті. СБУ зірвала плани російських спецслужб зі створення агентурної мережі у Дніпропетровській області. Затримали 33-річного місцевого жителя, якого завербувала ФСБ через соціальні мережі. За обіцяний гонорар, зрадник повинен був схиляти місцевих жителів до створення партизанського підпілля та переходу на бік терористів. Зухвалість проросійського агітатора дійшла до того, що він намагався залучити до тероризму українських військових, які повернулися із зони АТО. Під час обшуку помешкання затриманого співробітники СБУ вилучили комп'ютерну техніку, прапор Новоросії і бойову гранату F1. Чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Предложили мені шукати в місті, а також в нашій області Дніпропетровській, українських воєнних, які приїхали з зони АТО, знайомитися з ними і убеждати не воювати проти них. Я зустрічався з воєнними, але ніхто з них не захотів передати в Україну. Активіста Олександра Костренка вбив юнак за сексуальні домагання. Про це повідомляє прес-служба Київської прокуратури. Ним виявився 21-річний мешканець столиці, з яким активіст познайомився напередодні своєї загибелі. Після того, як Костренко почав домагатися хлопця, той схопив ніж та наніс йому декілька ударів. Костренко помер від відкритої черепно-мозкової травми та численних колоторізаних ран. Нагадуємо, Олександр Костренко був вбитий у неділю 30 листопада. Він був юристом і входив до антикорупційного комітету Майдану. Одним із перших повідомив про розблокування рахунків колишнього голови НБУ Сергія Арбузова. У Києві провели в останню путь колишнього дисидента Євгена Сверстюка. Літургію відслужили у церкві Різдва Богородиці. Громадське прощання було у будинку вчителя. Останню шану Сверстюку віддали президент Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і міський голова Віталій Кличко. Прийшли друзі і небайдужі. Поховали дисидента на Байковому кладовищі. Нагадаю, Євген Сверстюк пішов із життя 1 грудня. У часи СРСР його засудили до 7 років таборів та антирадянську позицію. Він був одним із ініціаторів референдуму про незалежність України, президентом українського пен-клубу, який визначає номінантів на Нобелівську премію. Я був дивовижний чоловік, який свою точку зору проводив у життя і платив за це все в тюрмах, засланнях. Це унікальний чоловік, якого нам дуже буде бракувати у сучасному житті. Від початку року українська митниця поповнила держбюджет майже на 108 мільярдів гривень. Це на 20% менше, ніж торік. За словами заступника голови Державної фіскальної служби Анатолія Макаренка, головні збитки від війни на Сході. Зокрема, у відомстві зазначили, що торгові відносини з найбільшими партнерами значно погіршилися. Імпорт товарів з Росії цього року зменшився наполовину. На 30% скоротився експорт до сусіда-агресора. Майже наполовину менше почали завозити в Україну товари з країни СНД і на 20% з ЄС. При цьому ми стали значно більше купувати товарів у Білорусі і продавати свої Євросоюзу. Внаслідок ситуації по східному регіоні Донецька-Луганська область ми втратили 3 мільярди 193 мільйони гривень. Що стосується ситуації з Кримом взагалі? Фактично зараз митники несуть свою службу в вагончиках. І я від цієї проблеми не ховаюсь, вона є. Нам треба розширювати інфраструктуру. Нам треба розширювати транспортний коридор, якщо політичні рішення прийняті, що ми продовжуємо економічні стосунки з цією територією. Висока ціна за високе мистецтво у Лондоні. За рекордну суму продали картину британського художника Вільяма Тернера. Вона пішла з молотка за 47 мільйонів 400 тисяч доларів. Хто віддав цю кругленьку суму за шедевр світового живопису, не розголошується. Тим часом в акціонному домі Сотбіс, який влаштував розпродаж, зазначають, картини всесвітньо відомих художників зростають у ціні, незважаючи на будь-які труднощі у світовій економіці.
А от що відбувається у світі спорту, знає Ірина Полотай. Вже готова розповісти. Ну а наступний випуск новин о 18:00. З вами буде Микола Сирокваш. Дякую, що дивилися, і до завтра.